На 6 вересня всього провакциновано по місту Одеса 252 тисячі 640 громадян. З них першою дозою 134 тисячі. Двома дозами провакциновано 118 тисяч громадян. На ці вихідні працювало 10 центрів масової вакцинації. Провакциновано всього 7897 громадян. За серпень місяць по місту Одеса всього провакциновано 117 тисяч громадян. Була на першу вакцинацію була CoronaVac та AstraZeneca, на другу вакцинацію була Moderna та вакцина Pfizer. Ми не маємо зараз вакцини Pfizer, вона пользується більш популярністю у населення, вакцина Pfizer. І зараз ця вакцина тільки на ревакцинацію. Але Міністерство охорони здоров'я нам дало на ці вихідні, на цю неділю всього 6,5 тисяч доз вакцини Pfizer, і ми пустили його тільки на ревакцинацію, щоб усім в сроки зробити. Обіцяє нам Міністерство охорони здоров'я, що буде з дня на день буде доповнена кількість вакцини Pfizer, і ми пустимо її на першу вакцинацію. Ми кожного дня знаємо, скільки на яку вакцину повинна, ми їх телефонуємо їм, щоб вони прийшли і отримали на ревакцинацію. У нас в інфекційній лікарні знаходиться на сьогоднішній ранок 94 пацієнта, і з них 33 пацієнта з підозрою. У п'ятої лікарні знаходиться 50 пацієнтів, і з них 10 пацієнтів з підозрою. В третій дитячій лікарні на сьогоднішній ранок знаходиться 34 дитини, з них з підозрою знаходиться 12 дітей.